Тоді, як Івано-Франківська та Закарпатська області повертаються до жовтої зони і виходять на одні з кращих показників після понад місяця критичної ситуації, Чернігівщина починає свій третій тиждень у червоному списку. Разом із нею в жорсткому карантині ще 10 регіонів та місто Київ. Як прозвітувало міське управління охорони здоров'я на ранковій нараді, за цей період захворюваність могла вирівнятися і піти на спад. Натомість аналіз останніх 7 днів свідчить про подальший розвиток хвилі ковіду. Бачимо, що кількість захворювань у нас майже в 3 рази перевищує кількість одужавших. Цей показник у нас стабільно зберігається протягом декількох тижнів. На фоні збільшення захворюваності відмічається трошки зменшення кількості госпіталізованих – мінус 24. Але в той же час відмічається збільшення кількості тяжкохворих і, як результат, збільшення летальності – плюс 10 випадків по летальності в порівнянні з минулим тижнем. В абсолютних числах за 2 тижні маємо 1983 хворих, а це на 500 більше, ніж 5 квітня, і на стільки ж, ніж фіксований максимум попереднього спалаху у грудні 2020-го. Крім того, через ускладнені симптоматику і перебіг пацієнтів госпіталізують у 1,5 рази частіше. І цього місяця 60% людей із 378 на лікарняних ліжках потребують кисневої підтримки. Тобто висновок по тижню такий, що ситуація залишається стабільно складною і потребує подальшої уваги щодо забезпечення протиепідемічних заходів, які визначаються карантином. Будь-які протиепідемічні заходи будуть дієвими, якщо їх дотримуватимуться. Ці вихідні, на яких, попри всі заборони, намагався працювати розважальний заклад, а люди, забувши про небезпеку, виходили на пікніки та сиділи у парках, поки свідчить про геть протилежне, каже міський голова. Для чого ми даємо ці цифри? Ми ці цифри даємо для того, щоб ми розуміли, і люди, в першу чергу, отримували цю інформацію, розуміли, що відбувається в місті. В місті ситуація лишається напруженою в той час, коли інші області переходять вже в помаранчеву і там, в жовті зони. Я кажу за досить серйозні речі. Пішли на вихідні, пожарили шашлик, погуляли, масові гуляння. Ще бізнес стоїть і ті ж сусіди ваші, вони завтра не вийдуть на роботу. Люди не отримують заробітну плату. Бюджети всіх рівнів не отримують відповідні податки, з яких так само платиться в тому числі і зарплата. І наголосив, що якби чернігівці свідомо і відповідально поставилися до обмежень і витримали їх, то за 2 тижні, що минули, медична галузь і все місто вже б відчули конкретні результати, як на статистиці, так і за зверненнями до сімейних лікарів, швидких і безпосередньо у ковідних відділеннях. Якщо частина суспільства буде свідомо виконувати карантинні заходи, а частина не буде дотримуватися, страждати будуть усі решта. В першу чергу ті, які не дотримуються, і страждати будуть економіка, страждати будуть наші діти, які будуть сидіти вдома і не отримувати нормальну освіту очно в школах. Тому попросив усіх слідкувати за собою та не соромитися робити іншим зауваження щодо носіння масок і дотримання дистанції, а також посилити роботу співробітників муніципальної варти та поліції зі свого боку. Як протидію коронавірусній інфекції, у місті та області продовжують і вакцинальну кампанію. Так, минулого тижня в рамках перерозподілу Чернігівщина отримала ще 1500 доз Ковішилду. Невдовзі має зайти ще китайська інактивована вакцина Коронавак, передбачена для маломобільних груп населення, та перші дози Файзеру для працівників і підопічних геріатричних пансіонатів. Загалом вже від 24 лютого в області щепили більше 7000 осіб, які підпадають під перший і другий етапи вакцинації, відповідно до дорожньої карти.